Всім привіт! Мене звати Антон Логов, художник. Займаюсь, якби так, досліджую різні напрямки в мистецтві, такі як живопис, інсталяція. Іноді працюю з фотографією, якісь колажі роблю. З чого все почалось, що я народився в Одеській області, міста Роздільна, і в мистецтво прийшов, вже так досить в середньому віці, десь в 13 років почав дуже цікавитись мистецтвом і почав літо там малювати, і після цього сам записався до художньої школи. До цього я закінчив музичну школу, але це було там не моїм, скажімо, таким бажанням, просто ходив туди. Але саме зацікавився мистецтвом самостійно. Тобто, навіть не думав, що я буду займатися цим все життя. А потім так виявилося, що більш ніж мистецтво, мене вже нічого не цікавило. Тут на стіні я розвісив декілька робіт з останньої серії, яка називається «Київський карантин». Тобто це такі абстракції. Якщо придивитися, тут блакитна така смужка є. Да? Ось наступна робота, вона вже з такою жовтою плямою. І це якби інтуїтивно, воно нагадує наші якісь українські співставлення, орнаментики, да, наші. Але з іншої сторони, це блакитний колір, це такий якби колір неба, скажімо, да? А жовтий – це колір сонця, який пробивається через сірість київського карантину. Таку. Це напис «Лав» теж під час карантину. Тобто це на чорному тлі такому. Все ж таки білими буквами виявляється слово «любов», яка нагадує нам про те, що ми люди, і ми поважніше повинні ставитися один до одного і не забувати про гармонію Всесвіту. А потім вже я переїхав у 2011 році сюди. Просто мені запропонували друзі, вони там винаймали поруч десь. І сказали, що є таке місце, і вже я з того часу тут перебуваю. Тут дуже такий цікавий момент, що в цьому коридорі, тобто є з однієї сторони це Олександр Ляпін, сусід, а потім ще є сусіди, як музиканти. Ось люди приходять, і тут досить гучно буває теж. Нічні – це, в принципі, кусок маршрутки, який знайшов просто на вулиці. Да, і це теж якби частина однієї з моєї інсталяції, де був такий портрет мій, які там з якоїсь презентації виставки, знаєте, їх клеють з текстом на стіну, вона залишилася, і я просто наклеїв на цю маршрутку. І якщо знати мої якісь масштабні інсталяції, можна там представити, як це складалося з різних речей різного характеру. В 2014 році, тобто в мене була свадьба тут, скажімо, саме в подвір'ї. Тому що там досить зелено, і ми там розставили столи, це був серпень місяць такий, да. І навіть ось Єло там висить на дверях така, такий папірець. Це як афіша цієї події була. Але вона не анонсована була як там свадьба, да, а це просто така вечірка. Люди приходили, не знали, що це буде. Просто запрошені така, як на вечірку. От, до речі, дві роботи такі тут невеличкі на полотні. Це із серії «Вода». А ця серія, вона зараз представлена була в галереї «Львів». Тобто це така персональна моя виставка. І ці такі пошукові полотна, вони залишилися зараз, і вони є в моїй майстерні. Це теж от хрест навіть з маскою. Це така і іронічна форма, і форма дитячої гри, можливо. Як діти там збирають якісь кришечки, щось ліплять один до одного. Але це і образ води, в принципі, да? Те, що ми там. Ну, це бутилка, вода, вона якби використовується під час карантину.
І розділова дошка така, да, вона теж якби людина, вона вже потрапляє як на розділову дошку. І в будь-який момент вона може теж якби закінчити своє перебування. Ось, можу показати, з чого я починав. Це такий етюд. Він такий вже пилом, шаром пилюки такий, да, зверху на ньому. Ще пару таких фотографій, то що я згадував, що в мене була така свадьба, да, і дружина в мене фотограф, і у неї була така серія, називалася «Поділ». Вона знімала такі чорно-білі знімки. Ось, і потім я їх доробляв вже поверх, і серія називалася вже «Постфактум». Тобто «Постфактум». І, до речі, це дуже цікавий момент, що вона знімала до подій ще там на Майдані, до подій наших військових. І це якби постфактум набуває іншого значення вже з цим шаром фарби.